Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Покровський літфест» уже в сьомий раз збирає талановитих літераторів з усієї країни. І вже вдруге через війну він проходить в онлайн-форматі. Особливість цьогорічного змагання – велика кількість патріотичних творів. В цьому році в нас 72 учасника, географія учасників дуже різноманітна. Вся наша Україна, зі всіх областей нашої України, з Германії, наші переселенці, які туди переїхали. Учасники мали змогу спробувати свої сили в прозі, поезії, пісенній ліриці. Жанри теж різноманітні – гумор, сатира, дитячі та патріотичні твори. Новинка останніх двох років – номінація «Другий вимір», яка об'єднала фантастику. А ось так звучали пісенні тексти деяких конкурсантів. Ой, працьовиті люди мешкають в селі з весни до осені. Не піняти голови в садах, поля. Врожай про вихідні на цей час забувай. Рідний край, рідний край, ти зі мною завжди. Моя світла зоря, Україно моя. Як і минулоріч, пронумеровані твори без імен та прізвищ надсилали на електронку журі. Воно ж представлено близько 20 професіоналами різних творчих сфер – Києва, Львова, Дніпра та Донеччини. Цьогорічний Покровський літфест вони називають сміливою мистецькою подією під час війни. Мені дуже пощастило, що я вже кілька років поспіль є членом ось такого шанованого конкурсу. Тому що це не лише відповідальність, а це розрада для душі. Ти вперше знайомишся з тими перлинами, які ще ніхто не бачив. І відповідальність за те, що ти повинна не зруйнувати, а зберегти ту частинку, яку люди вкладували в свої твори. З приводу «Другого виміру» я нарешті побачила те, чого я не бачила дуже-дуже давно вже. Я побачила вільну форму. Це дуже важко писати в такій формі, без рими. Дуже вдячна людині, яка змогла це написати. Я отримала просто масу задоволення. Є вірші матері, яка вітає сина з другим днем народження на війні. Є рядки, які міг написати тільки фронтовик, захисник України, який побував у бою. Повний список переможців найближчим часом буде опублікований у соцмережах. Перше місце в одній із номінацій «Літфесту» виборола наша колега, журналістка телекомпанії «Орбіта» Ірина Секіріна. У «Літфесті» я беру участь вперше. Для мене це новий цікавий досвід, за який я дуже вдячна організаторам. Я надсилала 4 тексти за різними номінаціями. Виграла у номінації «Духовна поезія і проза». Переможці нашого конкурсу, які зайняли призові місця, також будуть відмічені дипломами, статуетками переможців і книгами. Твори учасників за традицією публікують у спільній підсумковій збірці «Покровський літфест». В попередні роки видання було друкованим, а з початком повномасштабного вторгнення – в електронному вигляді. Цьогорічна книга вже найближчим часом буде доступна у соцмережах.